Хола! Привіт, шановні Начос і Амігос! В сьогоднішньому відео ми трошечки потрогаємо заборонену для нас тему – Injection Molding. Сідайтеся комфортніше, зупинок не буде. Отже, лиття пластику. Технологія проста, відпрацьована і повністю недоступна для звичайних людей. Ми з вами в цьому відосі копнемо трошечки історії, а також спроєктуємо свою власну форму. І навіть відлиємо щось корисне в житті. Не з пластика, ні, краще з гарячого клею. Наразі, я думаю, відсотків 99,5% усіх продуктів з пластику виробляється таким чином, тобто injection молдингом. А в чому суть метода? Ну, якщо дуже просто, то беремо гігантський такий сталевий шприц з підігрівом, засипаємо туди гранули пластику, частіше за все це ABS, і під тиском заливаємо в сталеву форму. Як деталь повністю заповнить начинку, форму розділяють на два шматочки. Деталь випадає, цикл повторюється. Така схема роботи з пластиком була перша, і очевидно, їй стільки ж років, скільки самі технології полімерів. Для нас з вами, звичайних користувачів, потрібно знати лише один великий плюс і один великий мінус. Плюси. Лиття пластику через форми дозволяє виробляти деталі з неймовірною швидкістю. Он навіть друкармія так каже. Друкарям, типу нас, воно і не снилося, якщо чесно. Завод може легко робити тисячі однакових деталей за годину. Причому вони всі будуть відлиті точно і якісно, без пердолінгу з філаментом і всім таким. Мінус. Для лиття потрібні дорогезні форми, які замовляють заздалегідь і використовують потім якнайдовше. Саме неймовірна economy of scale і дозволяє цьому процесу бути вигідним для виробництва, бо на десятці деталей таке себе не окупить. Так, ну все, тепер, коли занудні факти позаду, давайте розкажу вам суть проєкту. Втім, ще перед цим скажу, що надихнув мене ось цей відос. Посилання на нього раптом захочеться, ну там внизу в описі. Ідея моя, навіть не те, що сильно моя, але все одно. Така, лити пластик, навіть простий PLA, в домашніх умовах складно. А ще як використати гарячий клей? Він досить міцним, ви насправді здивуєтесь наскільки. З ним легко працювати, а знайти його можна навіть в сусідньому кіоску. Ну або епіцентрі. Що для цього проєкту треба? Ну, по-перше, ідея. Я вирішив зробити форму для ремонту дротів. Думаю, в усіх бувала ситуація, коли ізоляція впадала в прострацію і треба було робити Вибачте. Так от, бувають моменти, коли ізоляція дрота вже померла, а сам дріт ще ні. Щоб забезпечити і вас, і дріт від руйнування, я вирішив зробити форму. Ось вона перед вами. Ідея максимально проста. Закладаєте дріт, фіксуєте кришку, вставляєте ось сюди сопло пістолету і накачуєте форму гарячим клеєм. Пару хвилин і престо, перед вами пофікшений дріт. А тепер давайте по порядку і детальніше. Крок номер 0 – це піти і встановити якийсь софт для проєктування. Я тут буду використовувати Fusion 360, він для персонального юзера безкоштовний і досить сучасний в дизайні. Встановили, відкрили, створили новий проєкт. Тепер треба придумати форму, що ми її будемо лити. В моєму випадку це ось такий циліндр, який звужується до краєчків. Та як ви розумієте, обмеження тут лише у вашій фантазії. Я от сходу можу уявити кілька варіантів. Якісь навантажені гаєчки, прокладки хитрої форми, можливо затички для портів від пилу. Треба лише пофантазувати. Коли обрали вашу форму, треба її змоделювати. Не хочу це відео перетворювати в інструкцію по користуванню ф'юженом, таке відео вже в роботі. Тому давайте простими кроками. Отже, друзі, привіт. Швиденьке включення лайв Антона. Зараз я вам покажу прям в прямому ефірі, як я змоделював цю модельку. Отже, поглянемо на фінальний варіант, щоб ви приблизно зрозуміли, що, куди і як. Отак виглядає наша моделька, її основна і відповідна частина. Тепер давайте по порядку. Перемотуємо на початок. І перше, що ми робимо, це створюємо циліндр. Це в нас дріт, який ми будемо робити. Далі ми створюємо наплив, тобто те, що ми хочемо на дроті відремонтувати. Далі цей наплив ми скругляємо з однієї сторони, з іншої сторони. Виходить отака форма. Оце ми будемо лити. Тепер ми додаємо кубик, який будемо лити, і переміщаємо його, щоб він повністю заповнив. І трошечки продовжуємо ось цю палочку, яка в нас репрезентує наш дріт для ремонту. Тепер ми робимо комбайн, і в налаштуваннях отут робимо через кат. Тобто віднімаємо від кубика усе це. Далі малюємо лінію поперек. Зараз навіть покажу її. Оп. І використовуємо split body, щоб створити половинку форми цієї. Переміщуємо. Робимо напливи з чотирьох сторін. Ці напливи нам потім знадобляться, щоб навіть, ну да, з чотирьох сторін. І ще оці кутові. Ми їх об'єднуємо в одну таку рамочку. Далі цю рамочку ми витягуємо. Ось так от. Виходить отака форма, в якій є заглиблення. Тепер ми об'єднуємо все в одне тіло, щоб було простіше. Робимо дірку для заливання пластика і виходу в повітря.
робимо фасочку з цієї сторони. Зараз покажу. О, це щоб сопло краще ставало туди. І після цього робимо ще один скетч. Скетч цей перерізу нашого форми. Ми його витягуємо. І виходить у нас отака відповідна форма, в яку заходить ця форма. Тобто зараз на цьому етапі в нас дві половинки. Потім ми заповнюємо ці виступи. Я їх просто вирізав і витягнув. Це щоб можна було піддіти, наприклад, викруткою в ці дірочки вставити. Після цього об'єднуємо все в одну кучу. І все, готова форма. Ось так просто і красиво ми робимо нашу форму. До речі, я одразу вам зазначу, що можна зробити її кількома способами. Це просто для мене був найпростіший. Наприклад, замість оцих екструзій можна було, в принципі, обійтися інакше. Інакшими методами. Але щоб не робити цей відео занадто складним, давайте на цьому зупинимось. Модельки наші ми кидаємо на друк. Чекаємо приблизно годинку і за цей час йдемо в найближче АТБ за пакетом і маслом. Бажано оливковим, воно менше холестерину має, але і соняшникове тут піде. До речі, не забудьте поставити грітися пістолет з клеєм. Чим теплішим він буде, тим більше часу буде в клея на заповнення форми. До того, як він перетвориться на холодець. Форму ми знімаємо з принтбеда, кладемо на стіл, макаємо кінчик серветки в масло і протираємо модельку. Саме внутрішню частину. Якщо цього не зробити, клей прилипне до форми і ви її ніколи не розберете. Сам дріт, що я ремонтую, змащувати не треба. Після змащування обережно вкладаємо дріт в посадочне місце, форму закриваємо і фіксуємо. Залишається тільки приставити сопло пістолета до заливної дірки і готово. Лити треба щедро, зайвим потім зріжемо. Загальне правило – пакуйте, поки не полється з усіх дірочок. Ютуб, будь ласка, не бань, я про клей, серйозно. Щоб застигнути, треба приблизно 5 хвилин. Після цього форму тримач можна знімати, далі вже збирати саму модельку. Якщо ви все зробили правильно, у вас буде рівний і красивий фікс кабелю. До речі, всі моделі, а в мене є два варіанти, можна знайти в описі під відео, де я їх залив на Printables. Тож, якщо вам треба для чогось свого, беріть, не соромтеся. Файли Fusion я теж туди залью. Може, комусь потрібні будуть. Ну що, оцінимо результат. В цілому то вийшло прикольно. Деталь після мінімальної обробки скальпелем виглядає монолітно і боїться хіба що високих температур. Процес досить простий. За один вечір впораєтесь, а саму форму можна використовувати багаторазово. Коротше, на мою думку, експеримент вдалий. Якщо ви теж так вважаєте, поставте лайкос і підписочку, підтримайте канал. А я з вами на сьогодні прощаємося, побачимось в наступних відео. Боже, друзі, як тут спекотно, це просто тупо філіал страждань Антона. 28 градусів, йо-майо.